Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяли, відповідаємо на ваших топ-питань про дресуру собак. І знайомтеся! Привіт! Мене звати Надія, я кінолог тхендер, і сьогодні я розповім все, що цікавить вас про дресуру. Пам'ятаю, що в нас така проблема виникала, і в нас дуже часто це запитують, що собака не залишає інакших собак і не відбігає, ну, не вертається до мене. Тобто вона собі бавиться там з собачками, їй там цікавіше, вона до мене йти не хоче. І от власники в такій, ну, в такому ступорі, що робить? Починають бігати від нас. Так, вони бігають за собакою, собака тікає, що робить? Собака думає, що власник приймає участь в грі, яку вони ведуть між собою, тобто бігають одне за одним. Їм дуже подобається, що власник підключився в цю гру, і починає ще більше активно, щоб тікати від власника. Починаємо вчити від простеньких речей, поступово її ускладнюємо, і на кожному етапі ускладнюємо. Тобто спочатку ми вивчаємо собаку, підкликаючи її, ми присідаємо і таким ніжним голосом кличемо до себе. На наступному етапі ми вже стоїмо, не присідаючи, так? Потім ми збільшуємо відстань між собою і собакою. Якщо це маленький цуцик, ми можемо це все пропрацювати спочатку вдома, а потім вже вийти на вулицю. Спочатку ми стараємось вибирати місця, де немає інших собак, немає шуму, немає багатого великого потоку людей, так? Ось, щоб собаку нічого не відволікало. Тоді собаці цікавіше підійти до вас, вона зосереджена на роботі і повторює цю дію, готова повторювати цю дію багато разів, так? От, коли ваша собака навчилась в цьому спокійному місці підходити до вас, в 10 випадках 10, ви починаєте поступово ускладнювати. Тобто ви починаєте підкликати собаку вже в більш людних місцях. Це може бути вже якийсь тротуар, це може бути центр міста, де вже шум, так? Потім поступово, де діти, для дитячого майданчика, там багато шуму від дітей, ця собаку теж відволікає. Ви можете привчити собаку, що збоку лежать іграшки, а вона вже до вас не бере цих іграшок, так, таким чином. Або розкинути їжу і так само кликати собаку підходити до вас, а не відволікатися на розкинути їжу, так? І потім точно так само поступово привчаєте собаку підходити до вас біля інших собак. Спочатку, поки вони не граються, вони познайомились і ви підкликаєте і хвалите собаку. Поки собака не є настільки емоційно збуджена, що вона не готова залишити. І так поступово ви ускладнюєте. Якщо собака знає, що ви обов'язково після того, як підкликали, відпустите її гостей і побавитися, вона підійде до вас. Якщо ваша собака знає, що до того кожен раз, коли вона підходила, вона отримувала якусь винагороду, вона теж підійде до вас. Бо навіть в грі, якщо собака знає, що я зараз піду, отримаю щось смачне і вернусь до своєї гри, вона готова буде залишити гру, щоб поспілкуватися з нею. Тобто нам постійно потрібно винагороджувати собаку за виконану дію, так? Якщо так. Собака залишила там собачок чи просто відкликнулася і прийшла до нас, ми мусимо дати їй щось смачне, так? Якийсь там кусочок м'яска чи печенько, це обов'язково, так? Так, умова. В процесі навчання це є обов'язковою умовою. Собака повинна розуміти, за що вона виконує ті дії. Так само, як люди, виконуючи якусь роботу, отримують за це заробітну плату, так само собака, виконуючи роботу, хоче отримати якусь винагороду. Коли ми починаємо вчити, ми хвалимо собаку за перші кроки, так? За те, що вона просто підійшла до вас, коли вона недалеко, коли між нікого більше немає. Потім ми можемо не давати нічого смачного за те, що собака підійшла в спокійній обстановці, але хвалити і давати смачненьке, коли поруч була собака. Так? Тобто на моменті ускладнення за складнішу дію ми даємо ласощі, за простіші дії ми можемо вже не давати ласощі. Але скільки повторень взагалі собака вже вивчається? Чи це в залежності від породи і від характеру собаки? Чи такого немає? Ну це ж так, щоб людей було, знаєте, таке, щоб деякі люди там один раз спробували, другий раз спробували, їм не вийшло, вони такі, все, тоді більше не буде. Тобто скільки разів це потрібно нам зробити, щоб собака зрозуміла, що ми від неї хочемо? Звісно, собаки, в принципі, в людей вироблення звички теж залежить від багатьох собак, так само і в собак. Є собаки, які вчаться швидше, є собаки, які вчаться повільніше. Є собаки, які швидко вчаться, але швидко забувають, їм потрібно постійно нагадувати. Є собаки, які довше вчаться, але вони пам'ятають це все своє життя, і їм не потрібно потім нагадувати те, що вони вже і так знають. От, цуценята вчаться швидше. Старші собаки вчаться повільніше, це теж треба підтримувати.
соціальність собаки теж має значення. Собака, яка нічого не боїться, буде вчитися швидше. Собака, яка має якісь страхи і фобії, буде вчитися повільніше. В загальному говорять, що для цуцика, щоб навчити його команду до мене, потрібно її повторювати по 50 разів в день. Враховуючи, що з цуценям ви гуляєте часто, бо його потрібно цуцька постійно потрібно виводити в туалет, то у вас виходить 10-15 повторень за прогулянку. Це не є так багато. Так? Коли мене власники питають, ну скільки ж часу потрібно, то я їм говорю, ну от людині потрібен 21 день. Ну от давайте 21 день спробуйте дотримуватись такого правила, що є команда, яку собака має виконувати, її тренувати, її хвалити за виконану команду. А я, до речі, і це працює. А я, до речі, таке чула, що тобто, чим частіше ми собаку навчаємо нових команд, тим швидше вона розуміє і привчається до нових команд, тобто в неї зменшується цей час. Насправді, чим більше в собаки багаж знань, тим легше їй даються всі наступні команди. Ми намагалися знайти відповіді на усі запитання, які ви нам поставили перед початком інтерв'ю з кінологом. Можливо, у вас ще залишилися якісь запитання, або вони виникли під час перегляду роликів. Ви нам їх задавайте у коментарях. Ми будемо намагатися відповісти на усі з них. Виберемо 5 найцікавіших і кожному з вас подаруємо бокс зі смаколиками для навчання з вашим улюбленцем.